Шановні херсонці, от і минув 2017 рік. Для когось він був дуже важкий, для когось він був дуже сумний. Але в нас є і наші досягнення. Я хочу побажати кожному з вас, щоб у 2018 році у кожного була можливість здійснити свою мрію. В кожної родини, щоб засяло сонечко. А саме найголовніше, я хочу побажати мирного неба над головою, щоб наші герої вертались додому до своїх діточок, до своїх мам, до своїх жон, могли би їх обійняти. І, наконець-то, настала омріяна мирне небо над нашою Україною. Також хочу поздоровити як голова грузинського культурного центру Ілорі на рідній грузинській мові. Гілоцав дамдек ахалцелс, гісурвев джам телобас, бедні ребас, ковеліве каркс. З Новим годом, дорогі мої!